В ефірі ЧСН «Постфактум». Дякую, що дивитесь. На цьому тижні центральний офіс енергетиків знову був в облозі працівників Черкаського міського РЕМу. Через тримісячну заборгованість по зарплаті, доведені до відчаю люди, вже оголошували страйк і 3 дні не виходили на роботу. Натомість влаштовували пікети під обленерго, обласною державною адміністрацією та прокуратурою. Нову хвилю обурення працівників викликало поновлення на посаді виконуючої обов'язки голови правління ПАТ «Черкасиобленерго» Світлани Кузьмінської. Фінансова ситуація на підприємстві була і залишається критичною. Утім, новий керівник Олег Самчук подарував колективу надію на розв'язання боргового зашморгу вже в найближчій перспективі, каже голова профспілкового комітету Олександр Чорний. Учора в ході зустрічі ВНКР і ЄКП вдалося домовитися про розгляд клопотання щодо відміни щодобових відрахувань з підприємства. І це дасть можливість виплатити заборговане і зарплату вчасно, відзначає профспілчанин. Черкасиобленерго, вроді, багато підприємства, всі вважають, бо воно збирає великі кошти за електроенергію. Значить, ці всі кошти, по-перше, ціну на електроенергію обленерго не встановлює, встановлює НКРЕКП. Значить, також всі ті кошти, що ми збираємо за електроенергію, вони уходять в енергоринок зі спецрахунка всі повністю, 100%. І нам вертається тільки згідно затвердженої структури тарифа якась частина. Враховуючи те, що у нас великі долги перед енергоринком, які визвані недоплатою нашого же черкаського, наших колег по нещастю Азота, от, енергоринок, ми перед енергоринком маємо борги. Тому НКРЕКП встановила нам щодобові відрахування, які унеможливлюють виплати зарплати. Нагадаємо, зароблене працівниками підприємства не виплачують із січня. Сукупний борг за 3 місяці наразі становить майже 65 мільйонів гривень. Із 24 підрозділів Черкасиобленерго 18 в процедурі примирення, але вони також потенційні страйкарі, зауважує Олександр Чорний. Один підрозділ, а саме Черкаський міський РЕМ, знаходиться в страйковому стані. 5, 6, 7 квітня працювала лише його диспетчерська служба та оперативно-виїзні бригади, а персонал, який займається експлуатацією ліній, монтери і контролери, не виходив на роботу. Відповідно, за ці дні простою зарплати люди не отримають. На даний момент часу ми досягли згоди із нашим роботодавцем про припинення страйку, відтермінування страйку, так як наш новий голова правління Самчук досяг договорів різних в Києві. Наш голова профкому Чорний Олександр Григорович в курсі цього, цих всіх договорів. І є реальні здвиги по поводу грошей. Але люди збудоражили сьогодні за те, що в державному реєстрі появилася бивша наша руководительниця Кузьмінська Світлана Олександрівна, як опять знову виконуюча обов'язки голови правління, яка і довела обленерго, її руководство, я не говорю, що іменно вона, але і за її правління обленерго опустилося в таку яму. Профспілкові лідери кажуть, зміни в держреєстрі керівництва підприємства ставлять хрест на усіх попередніх домовленостях із НКРЕКП, а отже і на перспективі отримати зароблене. Тому сьогодні колектив міського РЕМу ладен був відновити страйк. Але оскільки юридичних підстав для цього не було, провели в обідню пору мирну акцію протесту. Олегу Самчуку, поки що голові правління ПАТ «Черкасиобленерго», страйкарі дали кредит довіри до 25 квітня. Якщо доти ситуація із боргами по зарплаті не зміниться, люди готові знову активно боронити свої права. Черкаський автозавод передав військовим першу партію санітарних автомобілів. Дослідні зразки успішно пройшли відомчу атестацію, і завод отримав замовлення від Міноборони на 100 таких машин. Їх планують випустити з конвеєра упродовж 3 місяців, бачили обновку військових медиків і наші кореспонденти. Ще й досі у Збройних силах України функції санітарного авто виконує радянська буханка, ще називають її таблетка. Цей автомобіль достойна заміна, більш ніж достойна заміна радянській буханці, гарантують черкаські автопромівці. Сьогодні на баланс Збройних сил України Черкаське автоскладальне підприємство передає перші 10 автомобілів швидкої допомоги, можна їх так назвати. Це принципова розробка саме Черкаського автоскладального заводу. Одночасно в цій кабіні для транспортування поранених бійців можна розмістити 8 солдатів в сидячому положенні або
четверо на ножах. Ще пахнуть свіжою фарбою. Щойно з конвеєра навпроти центрального входу до автозаводу – зелена експозиція. Виробники і замовники уважно оглядають машини. Їх виробництво підприємство освоїло лише в лютому цьогоріч. І от перші авто готові вирушити до нових господарів. Це звичайне транспортне положення автомобілю. В такому положенні перевозиться 8 поранених бійців в сидячому стані. Впродовж тижня такий автомобіль вже активно використовувався в зоні АТО. Особисто брав участь у випробуванні нового санітарного авто полковник Павло Мацера. Відзначає, за тиждень проїхали дорогами загального користування і по бездоріжжю більше 2000 кілометрів. І жодних зауважень ні у водіїв, ні у медиків до нього не було. Особливу відмінність цього автомобіля є те, що принцип завантаження і кріплення нож, він удосконалений. Комфортність перебування як персоналу, так і особового складу поранень, комфортність пересування значно відрізняється, тому що таку кількість, такий комфорт по дорогам загального пересування на УАЗіку, на Буханку, там комфорт відсутній абсолютний. Представники підприємства наголошують, це перший автомобіль такого класу в незалежній Україні. В його розробці активну участь брали медики Збройних сил. Автовиробники взяли до уваги усі їх рекомендації і зауваження. Тож це авто готове до експлуатації у жорстких дорожніх умовах. Воно має повний привід і посилену підвіску. Медичний відсік, обладнаний зональним освітленням, має гарну герметизацію, щоб дорожній пил не потрапляв до салону. Скільки вартує обновка і яку кількість таких машин потребують українські військові, медики, представники відомства не розголошують. Державна таємниця. Ми це не можемо повідомити, але невисокі кошти, повірте мені. Дані роботи виконуються в суворому дотриманні з технічними вимогами, в суворому дотриманні з технічними умовами. Крім того, хочу підкреслити, що всі ці програми виконуються за власні обігові кошти підприємства до заключення контрактів. Зараз вже з ними заключено близько 4 контрактів на значну суму і на значну кількість продукції. В умовах виконання контракту державного замовлення Міністерства оборони передаємо першу партію автомобілів в кількості 10 одиниць. Це спеціальний санітарний автомобіль, який сьогодні повинен бути на балансі Міністерства оборони для виконання своїх функцій. Загалом корпорація «Богдан» бере участь у 12 програмах Міноборони. Машина санітарна, яка від сьогодні вже буде використовуватись у Збройних силах, лише один із продуктів такої співпраці. Підприємство вже поставило до армії 150 машин інших модифікацій. У даному авто про балістичний захист мова не йде. Замовнику він не був потрібен. Утім, корпорація нині працює над розробкою санітарного броньованого авто, тож якщо потреба буде, завдання виконають. Поповнення лав прикордонної служби України. 262 військовослужбовці з усіх прикордонних загонів держави отримали свідоцтва про закінчення навчання у Центрі підготовки молодших спеціалістів Державної прикордонної служби України в Оршанці. За 3 місяці посиленої підготовки прикордонники вдосконалили володіння арсеналом, що є на озброєнні прикордонної служби. Детально вивчили саперну підготовку та тактику боротьби з диверсійно-розвідувальним угруповуванням. Старший технік Державного галузевого архіву Державної прикордонної служби України Андрій Буднік отриманими знаннями задоволений. На своєму місці роботи 25-річний прикордонник відповідає за стан техніки, тож впевнений, незабаром успішно застосує здобуті навички. Я приїхав сюди за покликом серця, тобто я закінчив навчання, я побачив, що в державі така ситуація і прийшов, записався, пройшов співбесіди психолога і я зрозумів, що це моє. Тому я тут, я виконую свій обов'язок. Цей навчальний центр, він дуже сучасний, дуже професійний і викладачі тут дуже високого рівня, тому місцями було дуже складно, але настільки було все цікаво, і настільки все пояснювали, і настільки все було організовано, і дійсно таки захоплююче, що ці 3 місяці пройшли дуже швидко. Я зрозумів, як я виріс над собою, я побачив, як виросла і наша група, і взагалі всі 260 військовослужбовців. Тобто це було дійсно достойно, і я би ще сюди приїхав. Я не шкодую жодного дня, що я сюди попав.
Продовжити справу батька, служити в прикордонних військах – давня мрія Андрія, розповідає його мама Світлана. А тому на заваді йому не ставали. Навпаки, підтримували сина. Ой, я сильно переживаю у зв'язку з тим, що наші скрині робиться. Але я підтримую його. Це його життя. Подобається йому? Це його мрія. Особливістю цього випуску є зміна порядку добору у прикордонну службу, розповідає начальник навчального центру Дмитро Коцеруба. До Оршанця прикордонники були направлені зі своїх прикордонних загонів, де вже мали посади та обов'язки. Програма прискорена, але прискорення програми воно не впливає на якість. Я вам хочу сказати, що за прискореною програмою, якщо ми раніше вчили їх 6 місяців, то зараз ми їх вчили трошки більше 3 місяців. Але по навчальному часу, по службовій нагрузці змін в сторону, в бік зменшення не пройшло, а навпаки, деякі предмети, деякі навчання проходили з більшою інтенсивністю. Майже третина випускників – жінки. 66 представниць прекрасної статі з честю пройшли навчання і на труднощі не скаржаться. Я би не сказала, що важко. Чому? Тому що наші жінки можуть це. Вони дуже сильні, дуже мужні. І я вважаю, що українська жінка може бути справжнім військовослужбовцем. Вже за добу сертифіковані спеціалісти повернуться до виконання обов'язків у свої прикордонні загони, яких в Україні більше 20. Продовжуємо випуск. Небезпечні конструкції. У Черкасах пандус упав на жінку із 3-місячною дитиною. Повертаючись із прогулянки, жінка звично розклала дерев'яний пандус, щоб підняти дитячий візочок до ліфта. А коли взялась його складати, конструкція впала просто на неї. Відтак із численними травмами вона потрапила до лікарні. Це дерев'яне пристосування мало нагадує відхідний пандус. Кількадесяткілограмова конструкція збита із дощок. У будинку 20 малят. Їхні мами щодня долають нелегке випробування. Пандус около 100 кілограм не підіймати. Да, потрібно мати хороше тілосложення. Проте молода мама Інеса підняти конструкцію не змогла. І як наслідок пандус упав на жінку. Там многочисленные забої, як і ребер, так і позвоночника центрального відділу. Да, центрального отдела позвоночника. Мы не стали уже рисковать четвертым рентгеном, мы сделали 3 рентгена. Учитывая то, что у меня 3-месячный ребенок, мне не вообще нежелательно рентгены делать. Установа, яка обслуговує будинок, обіцяє прокоментувати ситуацію, але згодом. Після численних обстежень жінка продовжує перебувати під наглядом лікарів. Інеса не планує просто так полишити цю історію. Має наміри позиватися до ЖЕКу. Потрібно звертатися у відповідні компетентні органи для того, щоб можна, потрібно було усунути вже ці недоліки, які є в цьому пандусі, щоб він відповідав відповідним нормам, які є встановлені для таких от засобів. І обов'язково, щоб ці недоліки були усунуті. Має встановити винну особу, да, яка через свою бездіяльність привели до таких наслідків. Нині пандус уже демонтували, і мешканці будинку, попри відсутність реакції ЖЕКу, сподіваються, що на його місці з'явиться нова та сучасна конструкція. В итоге она мне не сказала той фразы, которую я от нее так ждала, что да, мы его переделаем. Мне этого никто не сказал. Пані Інеса закликає всіх не мовчати і не миритися з незручностями. Каже, свої права необхідно відстоювати. Безвізове вікно в Європу відкрили для українців минулого четверга. А вже надвечір того ж дня з'явилась інформація, що сайт для запису в електронну чергу Державної міграційної служби працює із перебоями. Пояснили ситуацію перевищеною лімітом кількістю запитів. Чи можливо черкащанам без черг оформити біометричний паспорт для виїзду за кордон, цікавилась Вікторія Будавіцька. Пройшов тиждень, як Європарламент проголосував за надання Україні безвізового режиму. Чи є прогнозований ажіотаж в міграційних службах міста Черкас, зараз перевіримо. В коридорі управління Державної міграційної служби Черкаської області чекають на чергу 2 особи. Олександр Артикула щойно заплатив 557 гривень адміністративного збору. Чоловік вирішив оформити біометричний паспорт одразу, коли дізнався про безвіз. Ну як це документ? Хороший документ завжди хочеться мати. Все. Якщо ми їдемо в Європу, вся Європа з цим живе, я теж хочу там жити.
Паспорт старого зразка у Олександра ще дійсний. Його не вилучатимуть, запевняє завідуюча сектору з оформлення документів Ірина Курочка. Адже за українським законодавством закордонних паспортів може бути два. Чоловік може мати два паспорти по закону. По 152 постанові чоловік може мати два заграничних паспорти. Один біометричний, один не біометричний, або два біометричні. Тобто, якщо у нього термін дії паспорта не закінчився, оформляє другий дійсний. Окрім заяви, ідентифікаційного коду та внутрішнього паспорту, потрібно ще сфотографуватися та зробити відбитки пальців. Ці процедури роблять одразу на місці. Дитячі фото можна принести з собою. Діти до 12 років ми маємо право сканувати фотографії. Дорослих ми тільки фотографуємо тут. Дітей з 12 років тільки фотографуємо тут. Там є крайні випадки, але там в зв'язку треба справки, ми виїжджаємо, составляється акт. Тобто це вже крайні випадки, якщо тяжко хвора людина. Відтепер на малечу потрібно оформляти окремий паспорт, незалежно від віку. Втім, діятиме він всього 4 роки. Відмовляють в оформленні закордонного документу рідко. Наприклад, тоді, коли український паспорт непридатний до використання, не вклеєне вчасно фото або є значні пошкодження. Протягом останнього тижня тисяча черкащан вже подали документи на оформлення біометричного закордонного паспорта. Збільшення кількості охочих оформити паспорт громадянина України для виїзду за кордон не спостерігається. Усі підрозділи міграційної служби працюють у штатному режимі. Була інформація, що не працює система у центрі обслуговування паспортний сервіс. Наразі всі підрозділи міграційної служби працюють в штатному режимі. Виготовляють біометричний паспорт протягом 20 робочих днів за 557 гривень. За швидкість доведеться доплатити ще 300 гривень. Тоді ви отримаєте омріяний документ протягом 7 робочих днів. Олександр не поспішає, тож повернеться сюди за 20 днів. Біля Черкаської міської ради встановили перший у місті стаціонарний контейнер для збору відпрацьованих батарейок та ламп, що містять ртуть. Встановили його тут на прохання містян, адже дотепер ці техногенні відходи вони могли утилізовувати лише у певний час. Окрім того, кожного разу спеціалізована машина приїздила в інший район міста, і багатьом це було незручно. Екологічно підковані брати Нікіта та Максим одними із перших прямують до щойно встановлених контейнерів. У кожного пригорщі по кілька десятків батарейок. Зі шкільних уроків знають, лише на перший погляд вони безпечні, бо природі без належної утилізації можуть завдати значної шкоди. Якщо батарейку просто викинути десь у ліс або в поле, її може якась тварина з'їсти, куснути, думаючи, що це їжа, і потім померти. Вони також можуть у ґрунті заважати, бо вони дуже довго там розкладаються. Я знаю, що якщо викинути батарейку у воду, вона загрязнить воду хімікатами, і там не можна буде купатися людям або тваринам. Система збору і утилізації небезпечних відходів у Черкасах діє впродовж 6 років. Відпрацьовані елементи живлення та лампи, що містять ртуть, у населення приймає ліцензоване підприємство. Для цього в різних районах обласного центру, біля супермаркетів, на зупинках громадського транспорту, біля майданчиків із контейнерами для сміття, час від часу працювали виїзні пункти збору таких небезпечних відходів. Згідно графіку, виїжджає наша машина, виставляється стенд і контейнери для збирання енергозберігаючих ртутних ламп і батареї. Люди можуть туди приносити це все і здавати нам на ці пункти збирання. Також можуть відпрацьовані термометри. Це стаціонарна точка збирання. Так як наше населення, да, вже кожного року це реально все більше і більше людей цікавляться, більше приносять. У контейнері два бокси – окремий для ламп і для батарейок. Біля будівлі міськради він розміщений на період акції – до 28 листопада. Знаємо, що за 6 років ми не допустили вивезення на полігон великої кількості небезпечних відходів, чим зберегли наше довкілля. Контейнер, який тут встановлений, це теж вперше на Україні, і наскільки ми знаємо, ні в жодному місті не стоїть такого контейнера на Україні. В Європі є контейнери для небезпечних відходів, на Україні поки що немає.
Насправді, утилізація відпрацьованих елементів живлення на етапі складування поки що і завершується. Батарейки збирають великими партіями і зберігають у герметичній тарі. Головне, що вони не потрапляють у навколишнє середовище і його не забруднюють, каже представник підприємства, яке займається цими відходами. Оскільки технології переробки в Україні ще недосконалі, вони готові співпрацювати з їх розробниками та підприємствами, яким потрібна ця сировина. Історичні будинки Черкас у мініатюрі. В обласному центрі встановили перші мінікопії архітектурних пам'яток. Їх створили, щоб незрячі та слабозорі містяни змогли дізнатись про найдавніші споруди. Створені вони із бронзи та сталі. Такий проєкт стартував на Черкащині вперше. Та оце віконце, воно так гарно тут оздоблено, як гарно так зроблено. Захват і цікавість. Незряча Тетяна Курко першою доторкнулася до міні-скульптури Палацу одружень в минулому будинку Щербини. Конструкція точно повторює обриси споруди. Я не представляла зовсім його. Я не уявляла ніяк. Тому що я не вірю, що я змогла жити по такому великому зданню, якою я маю. Коли я так потрогаю у маленькому відділу, я тоді представлю це. Нині відкрили дві міні-будівлі – це будинок братів Цибульських, музей Кобзаря, та будинок Щербини, палац одружень. Одна така вартує 90 тисяч гривень. Створені скульптури за кошти з міського бюджету. У межах проєкту – простір без бар'єрів. Автор міні-копії архітектурних пам'яток – черкаський скульптор Владислав Дем'йон. Останкова скульптура, щоб вона була жива, старався більш руками працювати. Завдяки таким скульптурам незрячі та люди із вадами зору зможуть дізнатися, який вигляд мають історичні будівлі Черкас. А звичайні містяни зможуть загадати бажання. Замість хочете ви вийти, будь ласка, дві верхушечки там потерти, потриматися, заземліться так. Ну і торкнутися хоча б дверей ЗАГСу чи що, да? Програму впроваджуватимуть упродовж кількох років. У планах щороку встановлювати кілька міні-скульптур. Майстерня актуальної творчості запрацювала в Черкасах. Її ініціатори, представники громадської організації «Місто Наче» упевнені, нова мистецька форма буде своєрідною альтернативою традиційному театру, майданчиком, що об'єднає у місті усіх небайдужих шанувальників культури. Прем'єрним показом майстерні стала вистава «Гамлет і Джульєта». Ідею створення майстерні виношували ще з минулого літа. І ось нарешті змогли розпочати реалізацію. Давно вже була ідея зробити альтернативу великому театру, такий маленький театр, де можна було б ставити сучасні вистави, більш актуальні, більш динамічні. Вистава «Гамлет і Джульєта» – це історія стосунків, проти не шекспірівських героїв, а драматурга і цензора. Жорстокий цензор змушує митця повністю переробити сценарій з комедії на трагедію, адже вважає, що в сучасному світі сміх і любовні сцени недоречні. Переробіть вашу Ромео, Джульєту, Гамлета до завтрашнього ранку. Зачекайте, що ви таке говорите взагалі? А, ну я можу. Ви хочете, щоб я переписав п'єсу за одну ніч? Зараз не час грати любовні історії. Відплата. Помста. Ось тема сьогодення. Генеральна лінія. Добре. Дві ночі. Я вам сказав, до завтрашнього ранку. Попри усю абсурдність ідеї, цензор поступово сам втягується у творчий процес. Змінюється не лише його риторика, а й світобачення. Разом з героями, учасниками вистави є глядачі. Така взаємодія дозволяє додавати нові нотки до початкового тексту. Відтак, кожного разу вистава буде іншою, говорять актори. Вона дає поштовх на імпровізацію. І це дуже цікаво, тому що дуже багато було таких моментів, коли ми народжували прямо тут, ось на сцені. І потім шукали, як, ну, за допомогою вас, звичайно, як це все вирішити. Тобто, дякуємо глядачеві, що допомагали нам. Ми хочемо зблизитися з глядачем, щоб він не відчував себе відірваним, щоб він сприймав себе учасником цього дійства. І тоді, можливо, глибше буде сприйматися ним вся проблематика. Ми разом шукаємо рішення, ми разом задаємо питання. У виставі порушується чимало актуальних для сьогодення питань. Роздуми про патріотизм, хабарництво, вибрики провладної цензури, війну і громадянське суспільство змушували глядачів то заливатися від сміху, то плакати. Спочатку дійсно було дуже смішно, місцями таке болю в животі, але якось хлопці зуміли вплести в сюжет такі
ноти, які чіпляють за душу. А в кінці, власне, було вже важко стриматися, коли говорили, що саме не країна понад усе, а кожна людина є понад усе, тому що ми забуваємо часто про це в погоні за те, щоб врятувати країну. Наступний показ «Гамлета і Джульєти» відбудеться вже 18 квітня. А трохи згодом майстерня активної творчості винесе на суд глядачів ще дві не менш експресивні постановки. І на сам кінець у Черкаському храмі Миколи Чудотворця замироточила ікона. Образ преподобного Амфілохія Почаєвського мироточить уже вчетверте. Цьогоріч це сталося на Великдень. За життя священник лікував усіх немічних та хворих, а зараз святого називають чудотворцем та моляться йому з проханням про здоров'я та зцілення. І ось я його недостойний помазав цим, цією краплинкою мира. Ось, і люди собі пішли із Богом із церкви. А за деякий час, ідучи із треби, до мене підійшов усміхнений гарний чоловік. Почав обнімати, дякувати, що каже: «Батюшка, ви не пам'ятаєте, я той чоловік, який приїжджав із дружиною, у мене була четверта ступінь раку, приїхавши додому, каже, з мене вийшла гадость». Це був ЧСН постфактум із Великоднем вас. Світлих думок, приємних звісток і добрих новин. Любові вам, злагоди і мирної України.